Ми раді привітати у нашій студії нашого доброго знайомого, друга і гостя. Це Ілля Шполянський, заступник голови громадської організації Асоціації учасників та інвалідів АТО. Доброго ранку, Ілля. Доброго нарешті ранку, ти до нас дістався, нарешті дійшов, нарешті доїхав, долетів. І я думаю, тобі є що сказати не тільки мені, а й всім нашим глядачам, тому що вражень через край. Безумовно. Ти побував у Сполучених Штатах Америки. Так. Побував, як я бачила у твоєму дописі, несподівано для себе, але ця поїздка була дуже здавна омріяна тобою. Так, що так. Це була за поїздка, яка її мета? Україна входить, є однією з країн, на яку поширюється програма Конгресу США Open World, відкритий світ, яка стає під собою, має під собою мету. Це підвищення спроможності активістів громадського суспільства. Ну, простими словами, це для того, щоб ті, хто тут активно себе позиціонують в громадському житті, мали отримати досвід, отримали досвід, як це відбувається у США, і взагалі побачили, які ефективні методики взаємодії громадського суспільства і влади, зокрема в США. У цій країні вже давно відпрацьована система стримувань, противаг. Так, і ось однією з таких важелів є громадська позиція небайдужих громадян. Так. Там, здається, всі небайдужі, принаймні, за океану, так ми думаємо. Програма дуже велика. З України за 10, більше ніж 10 років, з України вже відвідало близько 30 тисяч представників громадського суспільства. Зокрема, це і були і представники Миколаївської області, які були до мене, але в цій групі, в якій я був, це було близько 30 осіб. Миколаївців був з Миколаївської області був я. Єдиний миколаївець в цій делегації. Так. Тобто можемо тобою пишатися, ми так пишаємося. Ну, треба зазначити, що безпосередньо і наша велика група була поділена на 6 маленьких груп по 5 осіб. Це зазвичай така методика, які вся група прилітає до Вашингтону, 2 дні програма у Вашингтоні. Це безпосередньо зустрічі із різними представниками громадського суспільства. Зокрема, у нас була зустріч із, ну, безумовно, тобі, телеглядачам, відомою Мирославою Гангадзе, так. А також із іншими представниками, науковцями, відомими громадськими діячами, які розповідали нам про устрій США, про особливості цієї країни, про особливості і складності співпраці преси, засобів масової інформації, влади штатів, федерального уряду. Також була зустріч і прийом у посла України в США Валерія Чалого. І, власне, після цього наша вже міні-делегація з 5 осіб, яка складалась з 4 учасників антитерористичної операції, включаючи мене, і однієї дівчини-волонтера, ми вже безпосередньо полетіли в місто, де ми провели весь час про перебування 8 днів. А саме місто Норфолк, це штат Вірджинія, це досить близько від Вашингтону, 250 кілометрів. Саме в цьому місці знаходиться найбільша в світі військово-морська база, в принципі, це найбільша в світі, і найбільша в світі військово-морська база США, де базується і командування Атлантичного флоту. І там на сьогоднішній день я фотографувався на фоні найбільшого і найсучаснішого в світі авіаносця, який спущений всього менше ніж рік тому. Слухай, а що ти, от вас пустили на цю базу, у вас була екскурсія, що ти відчував? Відсутність у американських військових абсолютного такого притаманного нам пострадянського певній параної військової, у них воно відсутнє взагалі. Тобто, як це відбувалось? Ми під'їжджаємо у складі нашої делегації на 2 автівках, ми під'їжджаємо до бази, до контрольно-пропускного пункту, і керівник організації приймаючої сторони, це організація міськпобратимів Норфолка. І вона просто пояснює військовослужбовцю, що ось делегація з України, це ветерани російсько-української війни, можна, і він, навіть не перевіряючи документи, да, безумовно, приїжджаєте там, ну, база величезна, це ціле місто, і вже безпосередньо на цій базі ми мали можливість, де
будь-де можна ходити, просто є певні території, які огорожені. Але фотографуватись де завгодно, виключно, щоб туди не попадали безпосередньо військовослужбовці. Ну, власне, з цією метою, щоб узнати, що таке в США відношення до ветеранів, до учасників бойових дій, просто до військовослужбовців, які вже закінчили службу, як США подавала ті, ну, страшенні виклики, які були після В'єтнаму, після Афганістану, після Іраку, і що сьогодні... Які проходять зараз наші військові, так? З ними зараз стикаються люди. І, ну, треба зазначити, що, по-перше, досвід колосальний, по-друге, ну, безумовно, у нас сьогодні неспівставні можливості. Ну, і тут хотілося б детальніше розповісти, все ж таки, що таке розуміння в американському розумінні ветеран. По-перше, в американському розумінні ветеран – це є виключно військовослужбовці, які закінчили службу на законних підставах. Тобто всі законом вже підґрунтя підведено під цей термін. Військовослужбовець, який відслужив хоча б один день, і був на законних підставах звільнений, ну, попав там в якусь ситуацію і був поранений, і звільнений, він вже є ветеран. Якщо він звільняється по причинах, там, ну, я не знаю, пияцтва, наркоманія чи так далі, це не ветеран. А неважливо, приймав участь у бойових діях, не приймав участь у бойових діях, ти ветеран, якщо ти відслужив. Найменше на сьогодні термін контракту – це 4 роки. Держава забезпечує просто колосальний, як для США, соціальний пакет навіть тим, хто прослужив 4 роки. Ну, уявіть собі, сьогодні бюджет, оборонний бюджет, наприклад, Російської Федерації – 47 мільярдів доларів. Бюджет Міністерства ветеранів, а в США є федеральне міністерство, яке опікується справами ветеранів – 200 мільярдів доларів. Тобто 4 оборонних бюджети Російської Федерації. І окрім цього, то крім того, що федеральна служба опікується ветеранами, окрім того, їм опікуються ще служби кожного штату, спеціальні департаменти штату і безпосередньо ті міста, в яких вони живуть. Ілля, і ось із таким бюджетом, можна сказати, от навіть ти побував декілька днів, певний час був, що немає проблем у ветеранів? Безумовно, вони є, але сьогодні... відношення до військової служби в США і взагалі суспільства, армії, ну, збройних сил. Да, я що хочу сказати, у США немає поняття ветеран там труда, ветеран МВД чи, і так далі, того, ветеран праці. Да. Немає такого поняття. Є тільки ветеран, це ті, хто були у збройних силах. Це ВВС, ВПС, ВМС, сухопутні війська і корпус морської піхоти. Значить, тут потрібно зрозуміти, що сьогодні є армія для США. На сьогоднішній день це найефективніший і найпростіший соціальний ліфт, який є в країні. Тобто може людина прийти рядовим піхотинцем і піднятися на... Не обов'язково. Достатньо попасти на службу, що досить важко. Відслужити 4 роки. Після того ти отримуєш право на безкоштовну освіту, причому не тільки для себе. Тобі дають пакет освітній, який ти можеш витратити або на себе, або на дитину, або на дружину. І безкоштовне медичне забезпечення, що для американців це дуже великі суми, до кінця життя. А також додаткову пенсію по виходу на пенсію в 65 років. Додатково, ну там декілька тисяч доларів. Ну це теж, якби, це ти отримуєш всього за 4 служби. Ну я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ще, якщо я не помиляюсь, ще при Хрущові люди служили у нас просто строкову службу. Але це ж люди служби на контракті, вони отримують заробітну платню і певний соціальний пакет. Но не це дивно. Дивно про те, що держава думає про військовослужбовця, ще він тільки починає служити, а держава вже думає, а чим він буде займатися, коли він демобілізується. Оце дуже важливо. Це те, чим ви займаєтеся у своїй організації. Так. Продумати, щоб людина не залишилася поза цим світом. Повертається, і вона не залишається наодинці із своїми проблемами, із тим, що потрібно годувати сім'ю, із тим, що якось треба повертатися до нормального, мирного життя. Це не одразу прийшло і в Сполучених Штатах. У них була колосальна проблема з ветеранами В'єтнаму. Де, хочу сказати, що, наприклад, у них існує сьогодні федеральна кризова служба,
який працює, що хочу сказати, все, що стосується ветеранів, максимальна кількість працює ветеранів. Бо саме рівний рівному може допомогти, може підказати. І от Федеральна кризова служба телефонна, на якій працює більше 60% ветеранів, вона працює, хочу зрозуміти, не 70-х, не з 80-х, 90-х років, а тільки з 2007 року. Нічого собі. Тобто не так вони досвід... і швидкі до цього прийшли. Так? У нас є ще опитування, я знаю, що ти побував ще й у штаб-квартирі НАТО. Так, так. Ми спробували дізнатися, що думають миколаївці, але моя колега взяла такий специфічний зріз, у чоловіків запитали. Ну і ще одну жіночку також не могли пропустити поза своєю увагою. І у нас залишається дуже мало часу, бо вже підступає час новин. Подивимося опитування і пару слів можеш прокоментувати. Про НАТО? Це, зараз скажу, Північно-Атлантичний альянс, якось так це розшифровується. В принципі, наскільки я знаю, це ефективна річ, оскільки члени НАТО, вони підтримують один одного у військовому плані. Ну і, в принципі, захищають один одного. Мають, принаймні. Ви не проти, щоб Україна? Ні, я навпаки тільки за. Це буде гарантом нашої безпеки з боку сусіда. О них не хочу нічого знати взагалі. Затем вони не треба. Это североатлантический блок. А чем он занимается? Как он чем занимается? Вроде как безопасность осуществляет, как они говорят, что во всем мире. Вам какой нужен ответ? Положительный или отрицательный? А честный. Ну, если честный, то мне как-то глубоко фиолетово. НАТО – это структура, которая приближается к границам России. Честно говоря, немного об этом знаю. Единственное, что это та служба, которая, в принципе, охраняет всю Европу, которая обеспечивает порядок и покой, видимо, в Европе. Ілля, ось такі відповіді ми побачили, доволі характерні, вони, я думаю, відображають думку цілого нашого міста і не тільки. Що варто миколаївцям знати про НАТО? От ти вже побував, побачив на власні очі, у тебе картина ширша, звісно. От що б ти розказав миколаївцям буквально за 3 хвилини? Треба зазначити, що саме у Хемптоні, то у штаті Вірджинія, знаходиться друга в світі по розмірам штаб-квартира НАТО, це центр трансформації світу, в якому який займається саме дослідженнями, що відбувається в світі, окрім 600 працівників, а це представники всіх країн, всіх 29 країн НАТО. Там близько 40 представники 40 країн-партнерів НАТО, якими є Україна, та близько 20 тисяч експертів з усього світу, які дистанційно працюють на цей центр трансформації. Ну, по-перше, що хочу сказати, що для нас була підготовлена спеціальна презентація, спеціальна зустріч, де нам розповідали про особливості співпраці з Україною, про майбутнє бачення НАТО і про майбутнє бачення, як НАТО бачить співпрацю з Україною. І що найголовніше, і найперше, НАТО ніколи не визнає анексію Криму і ніколи не відмовляється від визнання прямої російської агресії на Донбасі. Це, по-перше. Друге, НАТО бачить Україну і бачить Україну в дуже швидкій перспективі, а саме це ми знаходимося зараз на рівні Грузія, Молдова, Іорданія і Україна. Це 4 країни, які знаходяться сьогодні в найближчій, найтіснішій співпраці. Третє, я хочу тут зазначити, що саме американці, НАТО – це не Америка,
Да? Тобто нам дуже цікаво побачити такий парад військових форм, бо всі співробітники НАТО – це є співробітники різних військово-збройних сил, в тому числі там є представник України, полковник, ну не буду там його прізвище, не знаю, чи можна це називати, полковник, його звуть Валерій, який працює, який теж нас зустрічав. І усі представники ходять в військових формах, це дуже красиво і дуже цікаво. Але не це головне. Так. А головне що? Я головне хочу сказати, як американці взагалі сьогодні сприймають Україну. Прості американці. Що точно американці вже не сприймають Україну як частину Росії, як це було ще там 10 років, 5 років тому. Американці знають про ту ситуацію, яка у нас. Ну, може, не так багато, як би нам хотілося. Американці співчувають і американці готові активно підтримувати нас в усьому. І, ну, і приїзд нашої делегації тому підтверджено. На сьогоднішній день в програмі Open World Україна знаходиться на першому місці по кількості делегацій, яка оплачується Конгресом. І теж не просто так. Тобто Америка розуміє, що сьогодні потрібно інвестувати в Україну, в тому числі і людським капіталом. І буде підтримувати, якщо від нас буде йти ініціатива і прагнення самовдосконалення. Це каже кожен експерт, що ніякі гроші, ніякі намагання реформ, ніяка військова допомога не допоможе нам, якщо ми не зрозуміємо головний принцип Сполучених Штатів, кожного громадянина, що ти відповідаєш за своє життя і за країну, не країна за тебе, а ти відповідаєш за країну. І так живуть американці. Дякую тобі, Ілля, за те, що ти прийшов, докладно розповів. Сподіваюся, що в тебе буде десь відкрита лекція, щоб громадяни нашого міста могли прийти і послухати тебе, і свої враження висловити і поставити свої запитання, а ми про це розкажемо у нашій програмі. Доброго тобі ранку!